Яскраві обгортки та влучні назви – це найперше, що привертає увагу дитини у книгах на полицях. Але найбільшу цінність несуть художні образи, зрозумілі дітям, за допомогою яких розповідається про життя, каже бібліотекарка Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка Валентина Бернацька. Зараз серед підлітків і дітей існує така тенденція, що читати це нудно. Але я хочу їм сказати, що це не так. Вони просто не вибрали тієї книги, яка їм буде цікавою. Десятирічна Настя розповідає, що змалечку найбільше полюбляє казки, особливо Ганса Крістіана Андерсена. Дуже хороший автор, всім також його рекомендую прочитати, тому що казки Ганса Крістіана Андерсена – це казки, які має знати кожна людина у світі. Наразі дівчинку більше приваблюють пригодницькі книжкові серіали та фантастика. Я захоплююсь фантастичною і пригодницькою літературою. Я рекомендую прочитати книжку «Чарлі. Великий скільний ліфт». Це пригоди Чарлі і його шоколадної фабрики. Катя Назарова – читачка зі стажем. Їй також подобається фантастика та пригоди. Одним із найулюбленіших книг є романи Джоан Роулінг про Гаррі Поттера. Дівчинка каже, що дуже любить тварин, тому часто шукає книжки, в яких є розповіді про них. На даний момент я читаю серію книжок про котів-вояків. Це життя диких котів в лісі, які самостійно добувають собі їжу, піклуються про старших котів і молодше покоління. В цій книзі поведінка котів дуже подібна до поведінки людей. Бібліотекарка Валентина Бернацька додає, що наразі дуже стрімко розвивається сучасна українська дитяча книга. Діти читають Всеволода Нестайка, Сашка Дерманського, Оксану Лущевську та багато інших. Користуються шаленою популярністю це книги Галини Вдовиченко, її трилогія «36 і 6 котів». В неї є нова книга, яка нещодавно потрапила до нашої бібліотеки, це «Містель Ельфе». Також користуються популярністю книги письменника Сергія Гридіна. Діти дуже полюбляють читати книги про тварин. Восьмирічна Евангеліна зовсім не проти, аби книжечку їй почитала бабуся. Але неабияке задоволення, каже дівчинка, їй приносить самостійне читання. Особливо полюбляє детективні пригоди тварин. У маленької читачки є мрія. Я хочу стати письменницею. Дитячі книжки буду писати. І я читаю. А що далі? І читаю. Можу за цілий день книжку. Якщо хотіти, то можна прочитати за цілий день. Марк – один з наймолодших читачів, йому немає ще й 3 років. Книжки йому читає мама. Наразі хлопчик обрав собі інтерактивну книгу «Кіт у чоботях». Зараз котик буде до тебе розмовляти. Але для початку мені потрібна пара добрячих чобіт. Інтерактивна книга – це новинка у дитячій літературі. Ці книги можна не тільки читати, але й за допомогою спеціального додатку на смартфоні можна оживити героїв і сторінка за сторінкою слідкувати за їхніми пригодами. Книги користуються великою популярністю у дітей.